7 листопада 2018 року для учнів Хохітвянського навчально-виховного комплексу рятувальники Державної пожежно-рятувальної частини міста Богуслав провели громадську акцію «Запобігти, врятувати, допомогти», мета якої – звернути увагу дітей та вчителів на проблеми безпеки власного життя та здоров'я, та провели профорієнтаційну роботу щодо вступу до навчальних закладів Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Варто зазначити, що рятувальники не упустили можливості нагадати усім присутнім про правила пожежної безпеки та про алгоритм дій при виникненні пожежі під час виявлення вибухонебезпечних предметів чи інших надзвичайних ситуацій. Для кращого засвоєння інформації співробітники Держслужби з надзвичайних ситуацій роздали для молодших учнів розмальовки 101 на допомогу малечі.